хотим показать, что Одесса это не только сепаратисты, не только ватники, но Одесса это еще и украинский город, что здесь много украинцев, и не просто украинцев, но украинских патриотов и украинских националистов. Мы не допустили повторення Донбасі, я не картавлю, в Одесі, Одеській області. Слава Україні! Що наведемо як в Одесі, так і в Україні справжній український порядок. Україна буде належати українцям, а не жидам, не олігархії. Слава Україні! Слава!